Історію музики розповідають інструменти. У столиці відкрився музей електрогітар. Це перша така збірня у Східній Європі та 8-ма у світі. Відвідувачі можуть побачити тут експонати з різних куточків планети різного часу – від середини минулого сторіччя до сьогодення. Більше про цей музей розповість Наталя Ткачук. 400 гітар з Болгарії, Чехії, Японії, Сполучених Штатів експонують на виставці «Універсум». На них грали світові зірки, створювались популярні хіти, писалася історія музики. Ось, наприклад, один з найцікавіших наших інструментів – це Йолана Футурама, суперрідкісна в наших краях гітара. Свого часу це була гітара, електрогітара номер один Великобританії кінця 50-х, початку 60-х років. Це перша гітара Джорджа Харрісона, Джиммі Пейджа, Еріка Клептона, отаких от суперзірок. Є в музеї і ексклюзивні експонати. Ось цей інструмент – це Крімона Зерніця. Таких інструментів робили чимало, про це саме в такій комплектації і в такому сувенірному вигляді їх було зроблено лише 50. Це окрема ексклюзивна серія. В такому виконанні організатори кажуть, перед собою ставили завдання не просто показати електрогітари, а розповісти про їхніх творців і музику, яку на них писали. Ми показуємо влияння європейського гітаростроєння взагалі на мірову індустрію. Воно було огромним. І ми показуємо сьогоднішню історію України. Показуємо наш бренд «Універсум». Олександр Дорошенко разом з українськими майстрами сам виготовляє електрогітари, на яких грають найкращі музиканти з усього світу. Серед 2,5 тисяч виробників гітар українські інструменти сьогодні входять в топ-10. Виготовлені вони з дотриманням пропорцій золотого перетину, яке використовував Леонардо да Вінчі. До українців цього не робив ніхто. Ми хочемо зробити дуже серйозні інструменти, які б Україну відпозиціонували на ринках, як країну, производящу унікальні інструменти музикальні, гітари, електрогітари. Вже сьогодні українські гітари високо оцінили Еліс Купер, Елді Меола, Джон Патітучі, Томі Еммануель, Андрій Макаревич та ще чимало авторитетних музик світу. Кожен відвідувач експозиції може особисто протестувати деякі експонати. Рок – це життя. Я вже 2 роки граю на гітарі, тому стало дуже цікаво відвідати таку виставку. Безумовно, унікальний музей і можна тільки, я вважаю, вклонитися тій людині, яка зібрала таку колекцію. Вона має не тільки історику, культурну, і я вважаю естетичну цінність. Подивіться, які тут красиві речі, інструменти. Це дійсно класно. Наша знімальна група побувала на репетиції одного з концертів у центрі «Універсум». Тименко приїхав до України з Лос-Анджелеса. Грає на одній сцені з зірками. Каже, такого музею електрогітар не бачив навіть у Штатах. Коли я прийшов, був просто вау, я не мог оправитися кілька днів від того, наскільки круто це все було зроблено разом з концертним залом. А про музей – це просто саме, мабуть, унікальна експозиція електрогітар в світі, яку ви знайдете. Второї такої точно немає. Двері виставки відчинені для поціновувачів мистецтва щодня, окрім понеділка, на столичному ВДНГ. Наталія Ткачук, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».